Всім привіт, друзі. Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. От, ну, як завжди, є про що поговорити, хоч уже іноді не хочеться про все це говорити, а приходиться. Бо хто ж, як не ми, про це буде говорити? Адже, скажімо так, коло людей, які би дуже не хотіли говорити про багато речей, про які ми будемо говорити, воно все ширше і ширше. Через різні причини. Ну і взагалі, воно якось так, знаєте, зручніше жити, коли всі встояла, всі в один ряд, всі ура, всі так. І дуже сумно, що в нашій країні це починає бути дуже реалістичним, на жаль. Ну, про все це і не тільки ми сьогодні будемо говорити з політтехнологом Олексієм Голубуцьким. Добрий день, пане Олексію. Вітаю. А що ви такі задоволені? Бо кава була смачна, треба було сказати. Так. Ладно, жарти жартами. Розпочнемо, напевно, от чого. Ну, це так, взагалі не заплановане питання, але от, на жаль, соцмережами зараз розлітається чергове відео з вбивством українського полоненого розстрілом російськими потворами, де людина каже «Слава Україні!» і розстрілюють після цього. От, я хочу зрозуміти, з твоєї точки зору, я розумію, що про це дуже складно говорити без емоцій, от, і я дуже сподіваюся, що, як би це так правильно сказати, ну, просто я ж знаю, що так наші ефіри там видивляються, яка рашистська мразь. Ну, просто ви знаєте, після кожного такого відео шанси ваших тварів потрапити в полон зменшуються. Просто знайте це. Це я кажу просто по досвіду дуже багатьох людей з фронту. Ви викладайте, викладайте. Потім, коли ми підемо в контрнаступ, ми кожному з вас нагадаємо про такі відео. І тільки я думаю, що слава Росії ви кричати не будете, тому що ви долбані з секуни, які будуть повзати з власними говні і просити про... Ладно, менше з тим. Для чого вони це злили? От скажи, будь ласка. От тоді в липні, наприклад, тоді сцена з вбивством, це ясно. Вони тоді намагалися залякати, викликати шок, але Алеєвка, пам'ятаєш, була от одним таким блоком. А зараз для чого? Який в цьому сенс? Перебити Брянськ чи що там? Я не розумію. Який сенс? Ну, ти розумієш, ми постійно шукаємо в чомусь сенс. Просто злили якась тварь, злила. Ну, злила, ну... Розумієш, по-перше, твої слова про з приводу, ну, якщо щось взагалі владу російську цікавить, то точно не доля можливих полонених її, так мовити, в Україні. Плювати на це абсолютно, це тут взагалі без питань. По-друге, ти закликаєш до військового злочину. Я? Це військовий злочин. Олексій, де я сказав? Я сказав тільки одне, що я просто думаю, що потім дуже багато ваших солдатів просто будуть ползати в от і все через те, що ви робите. Де я закликаю когось щось з ним робити? Жодного заклику? No. Словом, це правова держава. Це злочин. Те, що зробили росіяни, злочин, військовий злочин. І не перший. І не перший, і не жаль, останній. І, мабуть, просто настільки це поширене явище, що, ну, давай так, ми живемо в 21-му столітті. Ну, так. Да. Всіх є телефони, всі можуть знімати. Не все встигає. Це не Радянський Союз, Російська Федерація. Угу. Нема такого тотального контролю. Тому я постійно бачу, я просто не дивлюсь такі відео. Я, в принципі, не дивлюсь відео, де вбивають наших солдат. Але я бачу багато відео про життя цих російських солдат, про їхній побут, про їхні, так мовити, постійні ці плач щодо умов і так далі. Тобто це, ну, це ж все виходить. Бо, ну, неможливо це стримувати, так? Проблема в тому, що 90% росіян просто не побачать це відео, якщо його не покаже Соловйов чи, не знаю, хтось ще, Скабєєва, так? Це буде така, так мовити, виключно в сторону України. Для того, щоб деморалізувати Україну. Ну, тобто, я не бачу, я думаю, що це просто витік інформації в тому... Я не знаю, в томах, які будуть описувати в майбутньому процес трибунал над військовими злочинцями російськими, так? Це буде ще один з епізодів, яких, на жаль, безліч вже є і безліч ще буде. Тобто ти не вбачаєш, повторюся, в цьому якусь там спеціальну спецоперацію, і псошми, псо, фіпсо там і все решта? Росія програла повністю інформаційну війну з Україною. І це проблема навіть не в професіоналах, там відсутності, чи не відсутності, це просто суть російської, так би мовити, ну, розумієш, тут
все ж таки те, що ми живемо в країні достатньо вільні, це наша перевага величезна. Поки що вільні. Ну, поки що, так. Да. Да, звичайно, з тобою погоджуюсь. Ну, це від нас залежить, в кінці кінців, не тільки ж від влади. Чому? Ще від Саші Манікен. Ну, про це ми трошки пізніше поговоримо. Тому, коли нема державної ідеології, в Росії нема просто, да? Коли постійно міняються якісь установки, даються, да? Важко вибудувати якусь повноцінну інформаційну політику. Тому ми постійно бачимо якісь, ну ми над цим сміємося, да? Хоча нічого смішного в цьому немає, але от, ну, російська інформаційна політика, вона провалена. Тобто, якщо вони хотіли якимось чином впливати на українське населення, то вони жодне, ну, не впливають. Тільки навпаки, негатив. А зомбування... А їм уже пофіг, мені здається. Вони впливають на своє, і це головне. Ну... Повертаючи до цієї ідеї. Я ж чому кажу, може це ІПСО не для нас, а для них? Викликати що? Радіти від того? Ну, ти змієш, ну, ну, це гра дуже небезпечна. Здохохол, пацани, мочіть тварі. Можна мочить, мочіть ублюдка. Це гра дуже небезпечна. Це гра дуже небезпечна. Ну, так а чим вони займаються останні... Німці, наприклад, підозрювали більшість населення, куди діваються євреї. Але все ж таки це не демонструвалося, їх не водили на екскурсії в концтабори, не показували, не вбивали на очах і так далі. Бо, ну, зміш, це дегуманізація свого власного населення, воно ж може призвести до... Друже, так а чим вони займаються останні 20 років? А скотинюванням в промислових масштабах. Типу, ну, я чесно тобі скажу, ну, тобі не здається, що це не... Ну, перше, що я маю надію, звичку передивлятися Скабєєву, Соловйова, я думаю, ти теж. Ти взагалі чуєш, що вони говорять? Вони прямо не приховуючи, нам треба всіх ухубіть, унічтожити, місті з дітьми, ядерна бомба. В смислі, вони це вже роблять. Більшість людей, ще скажу, це відповідь дуже проста, дана була під час мобілізації першої хвилі, так? Ті, хто хоч трохи має хоч якесь уявлення про життя, вони збігають просто з Росії, так? Нічого, зато іншого животних достатньо. Ні. І тих більше. Я скажу, мій досвід перебування в Росії, життя в Росії, говорить про те, що я ніякої принципової різниці не бачу. Просто, що було 20 років назад, що було 30 років назад. Ну, тим більше. Тому це, так би мовити, ну, а як імперська нація, яка імперію будувала протягом 300-400 років, як вона по-іншому може ставитись до підлеглих? Це повна дегуманізація з самого початку, да? Людина – ніщо. Ну так, да, тільки так. Але це не аргумент, ну це, розумієш, це не... Не треба постулювати настільки, публічно, так. Не стільки природньо, це само собою розуміється. Як, я вже, як це називається, сьогодні тільки знову подивився це інтерв'ю по-дерев'янському, де він каже, оце моя секлівий нацизм. Да, так, да. Ідеальне визначення. Оце є суть імперськості Росії, да, під виглядом того, що нібито вони несуть мир, благополуччя, не знаю, добробут. Вони несуть, ну, насправді вони нічого не несуть хорошого в принципі. Так? Вони от реально, на відміну від... Ні, ну, не буду казати це жахливо з приводу німців. Ну, наприклад, там англійців, да, чи французів, які несли там в колоніальні країни свої якусь хтось інфраструктуру, хтось освіту, хтось ще щось, так би мовити. Це тільки смерть несуть. Ці несуть, да, тільки. Це паразити. От русські це паразит. От знаєш, є такі оси-паразити, які от свої яйця відкладають в насікоме, яке поступово деградує, а ці личинки от розростаються в цій, якби. Я не знаю, як це сказати, в цьому насікомому, в якому воно відклало яйця, і потім поступово і вбиваються. Оце росіяни. Реально це паразити. Росіяни ніколи не були... Російський народ ніколи не був... не мав свою політичну волю за свою історію. Він взагалі не сприймається як сукупність людей, які мають право на щось. Це споконвічне, так би мовити. Угу. Росіяни унікальна в цьому плані нація, яка жила завжди гірше, ніж ті народи, яких вона як це називається, завойовувала. Угу. І це гірше, да. Ну, знову ж таки, люблять росіяни постійно говорити про Другу світову війну. Ми ж бачимо, так? Радянський Союз виграв війну, витратив величезну кількість людей, загубив, так би мовити, під час цієї війни, просто величезну, гігантську цифру, там, різні від 29 до 40 мільйонів називається, по різним. Так, Німеччина за ці роки стала процвітаючою, багатою, демократичною державою, а Радянський Союз,
який ввійшов в війну дуже бідною країною, вийшов з неї ще бідніше, так би мовити, і в ще гіршому стані, ніж заходив. І наслідки, грубо кажучи, їхньої перемоги, ну, вони до сих пір відчутні, в тому числі і на територію той ж самої України. Так, безумовно. Я хочу так перейти до голосування за 8 березня в дії. Ну, це, до речі, теж от питання. Яке це голосування? Це не голосування. Це просто опитування громадської думки, нерелевантне. Що я тобі пояснюю, Олексій? Ти як політехнолог знаєш, що таке соціологічне реальне опитування. А ти вважаєш, що це не відображає наше населення? Наше населення це здебільшого це совок. Це просто уточнимо. Дивися, от це важливо. Я просто дивись, повір мені, я коли побачив ці результати, якщо ти вже про це згадав, ну сказати, що я просто був щось впевнений. Уже якось, ну от, наприклад, мене дуже напевно розслабило ставлення до 23 лютого. Дійсно, що слава Богу, вже цей день, хоча б назавжди, я сподіваюся, викреслений зі суспільної свідомості. Але коли ти дивишся на це. І я розумію, з одного боку, що ти кажеш совок. З іншого боку, ну тут же ж просто може бути голосування, наприклад, там шановних паній більш поважного віку, для яких це єдиний символ, коли їм цвіточки можуть подарувати. Я не знаю, які ще можуть бути обіснування після сотень тисяч вбитих людей святкувати радянське свято. Радянське свято. І голосувати за це. Ну, тобто, я не знаю, ну це совки, чи це може просто якісь поколінські історії? Ну, слухай, ну є раціональна якась... Розумієш, коли люди зараз голосують за НАТО і ЄС, дуже тільки раціоналізм. Це я не вірю, що люди, от так от буквально, вони ще 5-6 років назад були проти НАТО, да? А от зараз вони... Може, вони не розуміли, що воно таке? Ну, це суть наших. Це нормально, в принципі. Да? Ми всі вийшли з Радянського Союзу і зрозуміло, що якщо тебе... ну, я це пам'ятаю. Мені скільки було? 15-16 років, коли закінчив Радянський Союз. Але я пам'ятаю... Ну, як країни НАТО, да, це ворожий блок, який там, да, це все мене виховує. Я вчився в елітних 6 школах Києва, так, і всюди... І всіх вигнали. Да, і в усіх це так ще інакше було. Тим більше, я в дитинстві був ще політінформатором, так, ну, тобто розповідав. Я пам'ятаю, що, ну, а що було розповідати учням, так би мовити, да, про Захід, про все інше. Тому тут все логічно, але люди, це говорить про те, що це не їхні принципи, так? Угу. Це просто, ну, десь під кольці воно сидить. І як тільки раціональне перемагає, да, ну, вони бачать, що Росія напала, вбиває твоїх співгромадян. НАТО ніколи не нападало на Україну, не збиралися напасти, да? І вони тумблер це виключають і стають, ну, на інші позиції, так? З 8 березня, просто це не спрацьовує, бо це такі, ну це така нейтральна ніч, здається, да, жінки. Це так здається. Це як з усім, що з Росією пов'язане. Нема ж там нічого нейтрального, ти ж це прекрасно розумієш. Ну, це маркер радянського світу. Так ми залишаємось патріархальним, православним. Реально, послухай, можна бути патріархальним, православним і не мати нічого спільного з Росією. Уже непогано, хоча б як Болгарія чи Румунія. Вони ж теж патріархальне суспільство. Давай, все ж таки, 8 березня не асоціюється конкретно з Росією, асоціюється з там... Ну, в моєму поколінні це асоціюється з радянським святом і цей Кларі Цеткін, і Рози Люксембург. Ну, це все одні з цих жінчин, коли на цвіточки подарить. Ну, жодна з них не була росіянкою. А яка різниця? Ми ж говоримо не про те, яка там різниця, хто там була Клара Цеткін. Це вже не має ніякого значення. Ну що, ти будеш дискутувати, що в Радянському Союзі 23 лютого навіть вже це був день всіх мужчин, а це день всіх жінчин. Поэтому 8 марта не забудьте піднести гвоздичку і поздравити всіх однокласниць. Да? Ну так. Причому тут Клара вже це? Ну, так я розумію, ну, я часто кажу, це не асоціюється. Людей асоціюється з дитинством, з юністю, з... Господи, да ми ще скільки... Я ще, скажу, не пам'ятаю, я давно вже не дарую на 8 березня. Тільки береш, так? Я взагалі не люблю, терпіти не можу мертві квіти. Так? Що значить мертві квіти? Ну, мертві, зрізані, так? Я б горше, краще з квітою подарую, так, так. Але я пам'ятаю, коли, ну, це в наші часи вже, це в 21 сторіччі, кожне 8 березня це величезні, тобто піднімаються, як це називається, ціни на квіти, да. Всі бігають з цими квітами, всі там щось обов'язково вітають. В офісах я людина, яка не працює, ніколи не працювала в офісах, і відносно вільна людина, але я пам'ятаю, коли приходиш там до знайомих, то це от
ще пару років назад. Газ-класки, і вони всі там, да, і всі обов'язково повинні подарувати квіти, особливо якщо жінка бос-жінка, чи там ще, ну, звичайно. Тобто це те, коли, ну, і ви собі, живе людина в місті, так, в Києві, так, і вона повинна себе якимось чином ідентифікувати, в принципі, так? Тобто, як визначати себе, хто ти? Розумієш, от, що багато людей... Хто я? Ні, багато людей, для них на сході, особливо на півдні, вони як були радянськими людьми, так і залишилися радянськими людьми. Тому що вони себе з Україною, ну, ти розумієш. А да, тепер же ж почали 24 лютого, чи почали, як? Тому що їх мордують, грубо кажучи, самі росіяни мордою ткнули в це, грубо кажучи, да, в криваве. Криваве казали, що ви нас любите, ви любите слухати наші пісні, ви всі 20 років своєї незалежності, ви платили величезні гроші, щоб ходити на концерти Газманова, ходити на концерти Лепса. Я ще не пам'ятаю Київ, коли Лепс зайти нікуди не можна було. Та розумієш, що це? Ти на Басту згадай. А, ви було. Дивитесь, ви падли такі, дивитесь, любите російські серіали, да. І подивись, ці, як запити, да, навіть коли заборонили Яндекс, ну, все одно сиділа величезна кількість людей, дивилися ці російські серіали. Ви це все любите, а ми вас будемо вбивати. І нам плювати, що ви нас любите. Ми вас б'ють, будемо значить, вбивати. Любить, правильно? Ну так, так, і все. Тому не треба розповідати про, коли людина, ну, допустимо, там читаю про Потапа, да, чи Потап там. Ну, він що, думає, що він змінився, чи що? Ну, це те ж саме, як був грубо кажучи, співало про. Тепер про волонтерство. Да, тепер воно що, воно змінилося щось внутрішнє? Ні. Так він просто зараз це мейнстрім інший, так? Це так. Да. Завтра буде інший мейнстрім. Грубо кажучи, дружимо з Росією, це братський народ. Ні, ну, і так такого далі. Не буде, Олексій. Ну, тому ти стільки смертей. А кров? Ні, Олексій, почекай. Ти взагалі розумієш про масштаби втрат українського народу зараз? Це сотні тисяч смертей. Це не можна вже так просто переступити. Як кажуть самі кацапи, кров не водиться. Нас, українців, просто тупо стояли загони НКВД, так? І просто тупо декілька мільйонів просто змусили вмерти з голоду, їсти своїх дітей. І що, нормально ж прожили, ж, ну як, живуть же ж, чудово. І всі ті області завжди голосували за комуністів, за грубо кажучи, да? Ті, хто вижив. А скільки сотні тисяч було вбито? Ні, я маю на увазі, ті, хто вижив, ті голосували. Ні, так чесно кажу, ти вбито, було набагато більше. Нас повинно зараз бути 90 мільйонів. Я це розумію, Олексій. Так, да, і ти так нормально ж прожили ж. Дивись. Ні, почекай, нормально дружили. Це нормально. Олексій, скільки... Це ціла історія про там травматизацію суспільства. Це треба не зі мною говорити, а з відповідними розумними соціопсихологами, які це розуміють. Олег Пакальчук про це дуже добре вміє пояснювати. Я не про те. Дивись, з одного боку ти правий, але з іншого боку дивись. Ну, ми ж бачимо, що насправді цей рік, кошмарний, страшний рік війни великої. Ну, тобто, насправді процес пішов 14-го року. Він пішов, все одно пішов. Да, з великими пересторогами, але йшов. Ну, а 24 лютого показало, що українське суспільство так. Повернули тумблер, і всі ті питання, по яких була суспільна дискусія, їх уже нема. Ну, реально нема. І тут раптом вилазить це чортове 8 березня. Ну, я от дуже хочу знов теж впасти в патетику і почати говорити про собок, але я все ж думаю, що все-таки це наслідок того, що 8 березня вже давно в головах більшості людей немає ніякого політичного взагалі забарвлення, і вони, може, дійсно щиро не розуміють, чому день, коли вони дарують своїм жінкам квіти, треба відміняти. Вони, напевно, взагалі навіть вже не відстрілюють про той зв'язок, це про який ми з тобою говоримо. Зрозуміло, що багато хто не відстрілює. Мені здається, так. Це проблема. Ти розумієш, що росіяни, так би мовити, що можна свідомо бути, стати українцем, святкувати українські свята, відчувати себе українцем, намагатися щось робити, да, от свідомо. Ну. А в нас вся наша історія, це не свідомо. Це просто, ну ще раз кажу, просто... Якщо б не літали ракети, не вбивали б українців, а просто б, ну не знаю там, от просто б якимось чином за спиною України, наприклад, да? Ну просто, mm-hmm. прямо такий, як Росія Путін сказав би, значить так, чи ми віддамо війська, чи ви віддасте Україну під наш, так грубо кажучи, протекторат, да? І всі такі, ну це можливо, це було в нашій історії, в принципі, всі такі, ну добре, хай, нащо воювати, це туди-сюди.
І через деякий час, блин, грубо кажучи, всі ті, які зараз там кричать про Україну, слава Україна, вони б чудово голосували б за Медведчука, голосували б за об'єднання з Росією і так далі. Вони, росіяни, зробили, вони викинули з нормального, комфортного життя просто. Да? А це не пробачається. Ну, розумієш, про, ну, логічно, коли світла нема, коли там твоїх родичів вбивають на фронті, коли, не знаю, ракета літає і взагалі щось відбувається, ти трохи, навіть же не більш тупий, так мовити, послідовник, як це називається, російського світу, розумієш, що це ворог, так? Ну, але ще раз кажу, це 8 березня просто, це є частиною того комфортного життя, грубо кажучи, так? Комфортного життя, яке оці всі, про яких ми говоримо, закінчиться війна, якщо ніяких висновків зроблено не буде, через деякий час вони всі захочуть повернутися, ну не всі, звичайно, якась велика частина захоче повернутися до свого комфортного життя. А що таке комфортне життя для них? Ну це жити, от, грубо кажучи, жити от таким малоросом бути, це комфортно просто. Ну це було комфортно до того, ну, моменту. Ну так вони ж прожила ж Україна стільки, дивись, років, поки... да? Ну ти ж розумієш прекрасно, що Росія 2005 і Росія 2023 – це абсолютно різні країни. Розумієш, да? Тобто, знаєш, малоросам це вигідно було в певний час, напевно, бути, якщо у тебе там певні запити. Але ж ми ж розуміємо прекрасно, що Росія вже такою не буде. Так не вже буде, інша, Росія, так. А в чому комфорт тоді? Так при чому то Росія? При чому тут Росія? Я кажу про Україну. Росії взагалі може не бути. Послухай Арестовича, послухай інших. Ми станемо Росією. А, просто так. От і все. Про це ми зараз поговоримо. Тут я з тобою навіть погоджуся. Я не в плані, що ми станемо Росією, а що ми можемо стати Росією. Ну то як усі ці слова про те, що не треба давати Путіну русський язик, не треба давати Достоєвського, не треба давати Чайковського, не треба давати. Це ж свідомість малороса. Да, безумовно. Це тому, що дійсно, важко. Ну всі, розумієш, це проблема таких народів, як українські. Да? Ну, звичайно, що. Хочеться бути, щоб твої, грубо кажучи, бути приналежним до там, не знаю, британської літератури, до американської, да? Ну, вітової літератури. От є такий міт про російську культуру, да? Який, грубо кажучи, самі західні країни зробили, бо ну, потрібно було якось вестернізувати Росію, і для цього був це такий створений міт про ну, в принципі, да? Mm-hmm. Росія дійсно європейська імперія, так, грубо кажучи, так? Була. І дуже багатьом нашим, звичайно, це було так дуже комфортне життя. По-перше, слухай, ну реально, то ви собі про ситуацію, да? І 95-й квартал, і Потап, і всі ці люди. У них був ринок отакий от здоровенний, да? А зараз що їм робити, грубо кажучи, да? Вони ж як звикли їсти там чорну ікру, так хочуть далі. А на українській, виключно на Україні виступаючи, ти чорну ікру не заробиш, особливо під час війни. Ні, ну я тобі скажу, після війни. В плані музики, я тобі скажу, слава Богу, відбулася дуже важлива історія. Ми нещодавно якраз говорили з Льошею Бондаренко про це. Кстати, у нас відбувся дуже цікавий екшендж, отак різко. Різко. Тобто зараз на перший план вийшли вже абсолютно українські. Ну, я сподіваюся. А от це все лайно, про яке ти кажеш, типа і Потапа, вони пішли в даун різко. Без ну, я сподіваюся, що відбудеться. Ну, це вже сталося отак. Це ще проблема поколінь, звичайно. Ну, це все ж таки, да, це трохи для старшого покоління. І 8 березня, до речі, теж. Да, і я просто, ну, як історик все ж таки за освіту і любитель. Так, і мати, покликанням. І покликанням, да. Я все ж таки, на жаль, і наша історія, і російська історія, історія взагалі Східної Європи говорить про те, що ніколи не кажи ніколи. Ти розумієш? Тому що може все повторитися. Може. Не треба вважати, що якщо заколотили, грубо кажучи, там свяхами забили вже минуле радянське, там Леніна і так далі, що це на 100% воно, ну, позбути абсолютно. Да? Ну, вон дивись, добре. Сусідня держава, ну, відносно сусідня, да, дружня нам держава, Грузія, да? І реформи, і все нібито вестернізація, і модернізація, і набагато краще в плані боротьби з корупцією було, да? А зараз це просто, це як це називається, колонія російська, грубо кажучи, да? Да, так і є. Сидять маріонетки, яким дозволено говорити про ЄС, про НАТО, але, ну, це все імітація, виключна імітація, да? І все. От, ну так нормально, ну от а куди ділося? Куди ці? Тому що це бідне населення, яке по 100 доларів, грубо кажучи, пообіцяли, і воно голосує, буде голосувати. От такої
певному сенсі провокативної тези, яку сказав Олексій, але з якою, до речі, як це не дивно, я погоджуюся на 1000000%. Теза звучить таким чином, що, ну, от, власне, що ніколи, ну, там, понятно, там наша розмова, що ніколи не каже ніколи, але мова про те, що, а Україна і може стати Росією, в певному сенсі. Не в плані, що Росія нас захопить, ні. Я думаю, що, як правильно постійно підкреслюють ці розумні американські, наприклад, експерти, Росія та війну вже програла, але ми її ще ніфіга не виграли. І далеко не гарантовано виграємо. Це треба дуже чітко розуміти. І знову ж таки, що вважати перемогою? Навіть просто чисто вихід на кордони 91-го року, формально є перемогою, але важливо, що буде далі. І от про це ми зараз і поговоримо. І це дуже важливий момент. Бо що, я от хочу зараз покопатися в темі, що ж означає стати Росією, от, власне кажучи. Ми бачимо кілька, от я просто, сорі за вступ, я просто поясню, що маю на увазі, зразу Олексію передам далі слово, щоб він відрефлексував все, що вважає за потрібне. От сталися дві події, які, чесно кажучи, на мене за останні два дні просто мали, навіть три, просто тотально кошмарний вплив. От реально, мені реально просто фізично погано від цього. Перша ця історія, звичайно, це тими ескортницями з орденами Гурмо і з тим, коли Офіс Президента збирає у себе, як би це правильніше сказати, інстаблогерів, давайте назвемо це так, яким він, ну, які там російською мовою спілкуються, понятно, можна сказати, ні, ми ж просто працюємо з різними аудиторіями, ви розумієте, ми їм об'ясняємо, що таке Україна, як Подоляк, до речі, говорив. От, але я щось думаю, що це просто історія про те, що провисає аудиторія на наступні вибори, які вже плануються. Знаєте, є там аудиторія, телемарафончик, канал 1+1, є там блогерня, телеграм-канали, надо ще інста-тьолок підтягнути, розумієте, без них ніяк. Ну, там, Саша Манікен і так далі. Це перший момент. Другий момент – призначення директором НАБУ людини, яку з самого початку конкурсу всі журналісти говорили, що це є людина, на яку ставить ставку ОП. Він пройшов всю комісію, міжнародні ці, і він все одно, ця людина там близький до, подейкують, зама Єрмака, і ця людина призначається керівником НАБУ. До останнього там днів непідконтрольного органу Офісу Президента. І для повного щастя, пан міністр оборони Резніков сьогодні заявив знову, не дивлячись на документи, ні на що, каже, ну от це все про яйця по 17 гривень, це все заказ, цього всього не було, це все брехня. Ну, от ти знаєш, я коли на це дивлюся, от ти знаєш, ну, може це вже і Росія якась. Що ще відбувається, поясни мені, будь ласка. Ну, це розумієш. Ти дуже часто, я бачу це в Фейсбуці, люди сидять в своїх бульбочках. Ну, перше, я з тобою не погоджуюсь з приводу інстаблогерів. Інстаблогерів абсолютно не погоджуюсь. Це їхня справа, слухай. Ну, якщо тобі не подобається... Я іноді таке бачу в тіктоці, що в мене волосся на дибо. Скоріше б американці його заборонили. Да, встають, але ну, я розумію, що людям це... Ну як? Ну слухай, якщо ти хочеш бути, жити в вільній державі, в вільному суспільстві, ти повинен поважати і, грубо кажучи, якимось чином ну, не зневажати точку зору інших людей. Тобто мене взагалі не хвилює, чим вона там займається, екскортні, це взагалі, я взагалі за легалізацію проституції, тому мені взагалі це так, немає, не тема. Дуже проблема виникла не в тому, що що вона отримала, так? А в тому, що вона про це написала, не написала, бо нічого не було. Угу. Оцьому проблема. Я знаю, про що говорю. Да. Ну, більш-менш досвідчені люди, скажімо так, не інста-блогери, все ж таки не виставляють свої нагороди, подяки і все інше в публічну сферу, бо розвідка – це питання достатньо таке специфічне, скажімо так. Да? І вона особливо могла... наша. Ну... Коли її голова веде себе, як, я вибачаюсь, якась інстасамка, яка кожен тиждень виходить і дає інтерв'ю. Я, чесно, я вже, ну, ми ж розуміємо, що ми там з багатьом з ким спілкуємося. Кожен раз, коли до мене приходять люди з Гурмо, я їм задаю просте питання. Ребята, ви вважаєте, що це адекват? Скільки разів ви бачили в своєму житті інтерв'ю керівника МІ-6? Скільки ви разів бачили інтерв'ю директора ЦРУ? І так далі. Розумні з них кажуть, чувак, ну що я можу зробити? Я працюю там, де можу, роблю, що можу. Тупі, які приходять, щоб впарити якусь фігню тобі. Вони починають, ні, ну ти не розумієш, Кирилл, просто ж він должен про свою репутацію думати. Ні, я все, вибач, просто я от, ну, ти кажеш, це розвідка. Це правила гри, які встановлені в нас останні декілька років. Це жах.
Це, ну, це жах, але це реальність просто. Ну, якщо, грубо кажучи, ти можеш сидіти, займатися своєю справою, щось робити, навіть корисне для держави. Але якщо ти про це не говориш, ти вважаєш, що тебе нема взагалі. Просто ти не існуєш. Да? Оце принцип такий в нас, в країні. Казатися, а не бить, да? Ну так, ну що, ну, слухай, ну важко очікувати від, якщо, давай там людей, я зараз не про Буданова кажу, він все ж таки, ну, людина з досвідом, мається на увазі, він займався цими справами, да? Да? Тобто це не якась ліва людина. Але там є люди, яких ми всі знаємо, не буду називати, тикати пальцем, да? Які взагалі це існують виключно в віртуальному плані, так? Ну, ти виходиш, ну, от я постійно з тим стикаюсь, наслідками їхньої діяльності. Я постійно стикаюсь, да? Я не знаю, там, з людьми, які молодші за мене, які не мають досвіду такого великого, да? Інформаційного, як працювати з усім цим. Вони реально, вони ж, як це називається, тобто приходиш. Я маю 30-річний досвід політичних діяльностей. Так, так. Куча організацій, куча всяких там рейтингів очолював. Ну, типа, блін, ну, персонал, так? Якось мурло виходить, який взагалі нічого не існує. Да? Мої поради до одного місця, бо я не у мене немає 10 мільйонів підписників, да? Чи там скільки там, да? А виходить якесь мурло, грубо кажучи, да? І все, що воно говорить, це типа правда. Хоча на наступний день. Ті, ну, все це виявляється неправдою, але у людей же пам'ять дуже коротка, так би мовити, да? Вони дивляться, о, це мені цей сказав, це я почув там, це я почув там, да? І проблема в тому, що ми і так знаходимося в постійному стресі, а цей стрес, замість того, щоб зменшувати, він посилюється, цей стрес постійно, так? Бо працює дуже проста схема. От те, що ти, так само, як в Росії, просто в Росії трохи інші закони, що, грубо кажучи, да, постійно треба піднімати ставки. Так це ж путінська тактика. Напад на Київ через 4 дні, через 5 днів, напад в Білорусі, напад на це. Ні, це я розумію. Там, ти розумієш, да, постійно треба. І сидить це коло людей, які висасують звідкись якісь теми, інфоприводи, так? Да. Але ж є певна кількість розумних людей, нормальних, яких дійсно потрібно працювати в інформаційній сфері. І, грубо кажучи, якщо ти будеш далі працювати так, як, ну, типу, для розумних, тебе ніхто не побачить. Ну, взагалі, ти нікому не цікавий, так? Да? І ти теж стаєш таким же дураком, грубо кажучи. Я це на своїй шкурі, тому я перевіряю це все, так, да? Просто. Я кажу тобі, сидиш. 3 хвилини, тік-ток, запис, да, розповідаєш, да, про китайську політику, про американську, ну все, ну як спеціаліст, да? Угу. До одного місця, да? Сказав, що, не знаю, Путіна знову знайшли рак, ну, ти вже зразу взлітаєш, половина, звичайно, потім плюється і так далі, але от і все. Дивись. І отак от включаєш цілими днями, ти, окей, я дивлюся, друже, конкуренцію між людьми, які конкурують з цими заголовками. Ну, я це розумію. І все. Тобто немає, ні, хер з ним, якщо б це пробачити. Повний розвал, там, всі умруть, да, там, тра-та-та. Біз ним, якщо б це були жовті якісь там, ну, знаєш, от є, це нормальна така ніша, там, і в Британії, і в Німеччині, я пам'ятаю. Таблоїди, так. Да. Ти купуєш газету, щоб читати дурню, відверту дурню, да? Але коли, ну, грубо кажучи, Сан, те, що пише Сан, да, це ніколи не напише там Daily Mirror, розумієш, не напише просто, це різні напрямки, да? Безумовно. І вони не будуть навіть конкурувати між собою. У нас тепер головний Сан – це 1+1. А у нас все зроблено, як одне, один. Великий все, Сан, да. Да, великий, все, от, включає. Я ж думав, що хоч вони там на марафоні щось цікаве показують. Ти зараз включаєш? Серйозно, Олексій, каже? Ні, ну я не дивився просто телевізор надовго. Включаєш, матір Божа, Полякова розповідає, я навіть не хочу, не пам'ятаю. Чи треба голити статеві органи? Да, ну щось, такий маразм якийсь, ну такий, що просто на голову не налазить, да? І це офіційно, і це єдиний. Олексій, вибач, я тебе переб'ю. Ти розумієш, що про інстаблогера? Включаєш опозиційний канал. Те ж саме. Те ж саме,
Тому що, ну, це... Ні, дивись, просто про інстаблогер, я зараз, може, я неправильно пояснив, чому мене так злякала ця вся історія. Тобто те, що Офіс Президента там зустрічається, пожалуйста, раді Бога. Якщо людині не западло, ну, понятно, якщо тебе зовуть Саша Манекен, і ти ескортниця, то тобі не западло. Ну, все понятно, питань нема. Або ти блогер Залізко, який в 21-му році на День Голодомора влаштовував голодну тусу. Це ж класно пойти з подалеком сфоткатися, правда? Огонь. Ну, потому що тобі ж норм, да? А тут, как бы, інфлюенсери. Робота з аудиторією, красава. Но! Я до чого веду, Олексій. А тепер давай ми перенесемося з тобою, наприклад, десь 2020 рік. Російська Федерація. Пам'ятаєш, коли вони операція приємник, операція, як у них там, ці конституційні там, ці правки треба було голосувати, пам'ятаєш, да? І ми дивимося. І що ж у нас робив, як воно у них там називається, адміністрація президента Російської Федерації. А адміністрація президента Російської Федерації масово, сотнями, закуповує кого? Інстаблогерів. Щоб інстаблогери рекламували «Не прогадай, прийди, підтримуй Путіна і підтримуй конституційні правки». Далі ми переносимося в 24 лютого 2022 року. Ну не зовсім тупе російське суспільство одразу в'їхало, що відбувається. І що ж ми бачимо? Ми бачимо, як інстаблогери по рядочку починають розповсюджувати пропаганду. І тут ми бачимо, що господин Подоляк, який зробив кар'єру у самих стрьомних людей з партії регіонів, які зараз в Росії, до речі, сидять, от під копірочку починає викликати інстаблогерів. Як тобі здається, ти не вбачаєш цьому певної тенденції? Ой. Ну, треба ж працювати соцсетями, в кінці кінців. Знаете, провисает аудитория. Надо работать. Работать надо, друзья. Работать. Не? Ты разумеешь? Ну, давай так. Ну, я ничего не хочу про Подоляка казать. Это да, его, ради бога. Говоря. Я сам про него все скажу. Его проблемы. Ну, ты разумеешь, мы, нас важко порівнювати. Чому? Порівнювати з Росією. Ну, чисте, що ми в деяких питаннях, ми... Вже менш вільніші, наприклад, ніж в Росії. Менш вільніші? Так, менш вільніші. Ну, тому що, ну, наприклад, да, величезна категорія людей не може виїхати з цієї країни. Не може виїхати. Олексій, ти зараз на дуже небезпечний ґрунт стаєш. Зразу. Ні, я просто тобі кажу, ні. Просто ти повинен розуміти, що, грубо кажучи, коли сидять в Фейсбуці чи там десь жінки, чоловіки, за 50 років, чи під 50 років, розповідають, що там ці, це молодіж, там воно все неправильно. Розумієш? А справжнє відбувається життя більшості людей, як воно відбувається, от ти знущаєшся над цією дівчиною, да, там, як воно там, манекен. Саша, да, манекен. Саша манекен, так далі. Ну так в неї, блін, не півтора, збрехали, до речі, спеціально перевірив, в неї 400 тисяч підписників, звідки з'явилось 1,5 мільйона, не знаю. Але 400 тисяч, ти розумієш, 400 тисяч, і я, ну, мабуть, впевнений, що на її, так би мовити, фотографію, ну, точно не ходять же пенсіонери там, грубо. Це молодіжна аудиторія, розумієш? І з нею треба, от, грубо кажучи, да, з нею, її треба якось це пояснювати. Бо оце от тренд про твій, як розповідаю, да? У мене були такі ситуації, я... У знайомих там син 18 років, да, і от, ну, людина просто нормальне питання задає. Яку повинен вмирати за цю державу? Я класти на неї хочу, грубо кажучи, да? І всі ці патріотичні розмови, оці, грубо кажучи, да, це наша держава, вони прийдуть, знищать. Ну, типу, а він дивиться, цей там сидить, цей там, ну, їхні інфлюенсери, грубо кажучи, да, на які вони дивляться. Ну, бачив цей скандал з цим коміком стендапером. А, Щегель, чи як його там, так. Да. Я теж не знав, хто це такий до цього часу. Ні, да. Я бачив це, морду бачив, але я просто ніколи його стендапи не чув. Ти розумієш, от, а, як це називається? Коли він вже вибачається. Так, да, коли, да, ну. Та, я тобі кажу, от що я не відео. Ні, так і що, ну, вибачається. Ну, вибачається, ну, що, ну, і що. Я думаю, він для цього і здав інтерв'ю, щоб потім вибачатися. Та, ну, це... Тепер я вже знаю, хто він такий. Розумієш? І толку-то. І жив, про... ну, звичайно, що я дивитися не буду. Ой. Така відомість. Ти розумієш, ми пішли це, в іншу тему, грубо кажучи, да? Я тобі кажу, тобто є аудиторія, з якою вони не працюють, не працювали, да? І вони вирішили дуже...
Ти що, це не працювало? Примітивно, грубо. Ти згадай Зеленського, він з самого початку, вони там збиралися. Йоу-йоу, стильно модно молодіжно, нам не нужны журналісти. Ми общаємося тільки через інстаграмчик. Підписуйтесь на страничку Офісу Президента. Йоу, модний молодіжний президент. Ми що, цього не бачили? І що? Ну, ну так, ні, вони постійно намагалися аудиторію загравати. Ну так і все. Так і що, молодь же любила війна. Зеленського у нас, чи я? Війна, так би мовити. А. Він пристав, пам'ятаєш, який в нього рейтинг був перед війною? Ну, я думаю, у нас були перевибори у 22-му році. Ну, ти розумієш, не... да? Ну, тобто це різні умови, різні... Війна його відродила, на жаль. На мою особисту точку зору. Ну, а не словом, я як спеціаліст розумію, для чого вони це роблять. Просто роблять вони це, як завжди, через одне місце. Через одне місце треба по-іншому працювати, звичайно. Але логіку я їхню розумію. Вони, грубо кажучи, всі ті розмови, які веде Зеленський, дуже правильно робить з суспільством, це, воно так, сам розумієш, це для дорослого, для критично мислячого, який взагалі хоче. А з молоддю вони... Грубо кажучи, не важно, на каком языке, да, Олексій? Ви это ж, вот эта мадама, потім це видавала. Давай так. Зумієш, якщо ти не можеш встановити в державі справедливість, а в нас справедливості нема в державі, так? Тому що Юлія Володимирівна запахла зразу. Що? Коли ж справедливості нема, зразу така Юлія Володимирівна, люди мої, із-за твого плеча. Всі знають, ти знаєш, я знаю, і молодь чудово знає. Що якщо в тебе є в кишені 5 тисяч доларів від 5 до 10, то ти спокійно петляєш з країни, так? Петляєш, і нема в тебе жодних проблем. Жодних взагалі, грубо кажучи, так? А якщо ти ще маєш зв'язки, то тобі навіть ці 5 тисяч не треба платити, ти просто тебе випускають. І всі, хто хотів, всі, я знаю це по особистим, всі звалили з цієї країни. Всі звалили з цієї країни. Всі, хто хотів. Крім бідної міської сільської молоді, так? Яка не може собі... бідна сільська молоді, Олексій? Я кажу тобі, ти розумієш, про що я кажу. Та я жартую. Да? Розумієш, ну, про такої... що я кажу. От і все. Мені в голову не приходило кудись валить, вибач, будь ласка. Хоча я міг би це зробити от так, при бажанні. Як музикант, як хто завгодно, господи. Ну, мені навіть в голову це не прийшло, чесно. Та зрозуміло, я теж можу звалити в будь-який момент. З іншої причини, на жаль, не дуже приємної. Але теж. Олексій такий, не дуже приємний, ребята, я гражданин Російської Федерації. Це у нас не возбраняється, да? Ладно, я жартую. Тобто вони хочуть, вони виходять на більш широкий загал, намагаючись з'єднати, ну, грубо говоря, патріотичне розуміння ролі нинішньої, да, от взагалі в країни, оцей патріотизм, боротьба за незалежність, з тим достатньо, ну, скажімо так, пофігізмом, який існує в будь-якому суспільстві, ну, серед молоді. Вони живуть іншими. Вони ж, ну, це нормально абсолютно. Нормально, я ж не... Ну, 21-му стрічу, ну, не ти розумієш, коли школи на це не заточені вже, слава Богу, освіта не заточена на це, батьки вже на це не заточені, телебачення не заточено, да, от коли от я пам'ятаю, ще застав ті часи, коли, ну, все ж таки вважалося, в радянські часи, западло вважалося, навіть під час Афганістану, вважалося западло якимось чином все ж таки лінять від армії, да? Ну, це все ж таки було, ну, таке, ну, грубо кажучи, ну, типу, тому що вся система була заточена, грубо кажучи, на те, що ти взагалі, ти потрібен радянській державі тільки для двох речей, да? Це вмерти на фронті, на війні, чи, там, грубо кажучи, біля станка, да? Інших нема взагалі, в принципі, потреби в тобі. А ще дітей народжувати. Ну, народжувати дітей. Зараз, слава Богу, ми живемо в інших умовах, в іншому. Подивись, процент опитували людей, господи, по всіх європейських країнах, хто готовий вмерти за свою країну. Жахливе опитування. Так, виходить, що ми з росіянами, і з поляками, і з молдаванами, грубо кажучи, найбільш такі, да, патріотичні. А чим далі від... На захід? Тим от менше, це норм, ну, блін, ну це як вам сказати, розумієш, коли ти живеш, от декілька поколінь живе без війни, да, після Другої світової Зверни війни. Зверни увагу, американців цієї проблеми нема. Ну, все, що вони ж існують, живуть на іншому континенті, в них, на їхній території війна останній раз була 150-170 років назад, розумієш, в них взагалі пам'яті нема такої.
Ну, просто немає. Слухай, да ладно, камон. У них є пам'ять про війни, дай Бог, постійно. Ні, ну, на їх території немає. Ну, да, так окей. Це величезна різниця. Просто концептуальна різниця, грубо кажучи. Ну, слухай, коли в Київ виходиш, ти розумієш, да, що тут за... Тут, ну, все тут було вже, да? І німці, і росіяни, і ну, хто завгодно був, так мовити. І воювали, і стріляли, і вбивали, і знищували. Це все протягом сторіч відбувається, так? Криваві землі, як Снайдер це називає, да? Да, і в нас це є, так мовити. Це оце, от, як це називається, як у росіян, у нас просто менше значно, слава Богу. Що... А у росіян це правило просто. Вони не вміють жити, вони вміють вмирати. Ну, це очевидно. Кажучи, да. Ні, у нас такого, до речі, абсолютно нема. Ми, ну, до речі, дуже життє, як це називається слово, ми якраз любимо жити, українці дуже люблять хорошо пожити. Це в нас є. Я декілька днів назад бігав по оболоні і бачив, як наші люблять жити. В смислі? Ну, бачив внаслідки дурної ДТП, декілька трупів. Ні, ну, це таке, ну, це, вже. Це не це, таке. Це слухай, ну, якщо, чому ми з росіянами на перших місцях в Європі за смерті на дорогах? Ну, ж таке відношення. Ну, так їздять, ну. Ні, таке відношення просто до свого життя, до чужого життя. Це те, що нас об'єднує. Ми не зважаємо на... Ми не розуміємо, так би мовити, дуже часто, що, ну, це як називати, що вільно... Жити, нормально жити, це не в смислі, що ти всім іншим наступаєш на горло, да? От як наше розуміння, як наша толерантність до корупції? Зараз ми будемо говорити про НАБУ, мабуть, да? Ні, да, мені просто цікаво. Проблема в тому, що всі хочуть, ніхто не хоче з себе починати. Всі хочуть, щоб там зловили якогось, да? Не знаю, корупціонера. Показали, розклали в ці сотні доларів, показали всі по телевізору, і всі такі, Олексій, ну, це, о, слава Богу, блін. Я розумію, але в даному конкретному випадку у нас конкретні моменти. Тобто у нас був останній, скажімо, вважався, типу, непідконтрольний нинішній владі антикорупційний орган, який сам, по-перше, почав чудити, жорстко чудити, коли вони почали просто висувати, ну, тобто, справа Коболєва, справа Пивоварського, подейкують, скоро будуть справи Нефьодова, справи Смілянського подейкують, скоро буде, і так далі, тому подібне. Ну, тобто, реально, вони почали чудити, це повний треш, те, що відбувається. Ну, а на додачу ми отримали тепер нового директора, який, ну, окей, у нас ми там свічку не тримали, в труси йому не заглядували, але все вказує на те, що це та сама людина, на яку ставила ставку нинішня влада, для того, щоб вона перемогла в цьому конкурсі. Про це повністю говорить його шлях. От, відповідь. Може, це не так, я ж не знаю, побачимо, життя покаже, вскриття покаже. І що ми маємо тепер? Тобто ми маємо, що у нас тепер не залишається жодного незалежного органу. Ну, що? Тому, це не Росія? Ми прожили без цього органу велику частину своєї історії. І як жили? Жили, ну, я тебе скажу так, що так як, ні, ну, при Януковичі крали. От це життя була, да? Крали набагато більше і нагліше крали, і, ну, конечно. І це нікого не дивувало навіть, да, зараз все ж таки, ну, по-іншому. Вже двох ходівки вже не проканаю, так, коли ти просто береш і просто кладеш собі в кишеню гроші. Ні, так не робить, да, зараз складніше, зараз можна потрапити. Ні, ну пробують, що ж, пробують. Але, ну ти зрозумій, ну не буде ніколи. На жаль, я, чесно, я теж вірив в це. Я вірив, наївний, забуваю. Я постійно забуваю, що я живу в країні, в якій історія жахлива просто, да? А історія створює майбутнє. І ніколи ми в історії ніяких висновків не робили. Ми постійно повторюємо одні і ті ж самі помилки. Я вірив, що сама факт інституції і дозволить, грубо кажучи, ну, систему само, ну, тобто, грубо кажучи, не боротися з корупцією, а якось, ну, до стандартів якихось підходити. Так я в це і досі вірю. А я зрозумів, що ні, ніфіга. Чому? Ніфіга, ну не діє це, не діє це, в цій країні це не діє. Так ти розумієш, Олексій, що зараз от те, що тому, ти говориш? Тому що, я скажу, тому що ти назвав прізвище, а я тебе скажу, я впевнений, от вийде на вулицю, і скажеш там, незалежно, от просто, оця людина очолювала Нафтогаз, і що він там очолював, да? Він міг, він крав, да, він крав, 80% скажуть, да, крав. Не тому, що вони мають якісь дані, якісь ці, тому що вони впевнені з самого початку, що люди приходять на такі посади, щоб тільки красти. І що тепер з цим робити, Олексій? А для... Яка різниця? Ну, це той момент, знаєш, коли... Знаєш, що треба робити? Нам треба, я сподіваюся... Відмінити цей... плебісцити. Ні, я сподіваюся, що у нас що цей... Я вже забув прізвище. Кривонос. Я дуже сподіваюся. Хочеться вірити в добре, що він стане, як колись це в Румунії років 10 назад жінка ця, яка стала, поки не буде
сигналу, буквально, грубо кажучи, поки не виведуть в кайданках з Офісу Президента когось, ніхто, звичайно, ніхто не буде боротися з когось. Це не, а нащо? За сенс. То будуть ловити якихось пішаків, будуть ловити зажравшихся. Так НАБУ не може їх спіймати, тільки ДБР може. Ну, я кажу про справу. Кого може, типа. Так, так. От тут, типа, ми цього не побачимо. Ця система заточена, грубо кажучи, я постійно про це говорю останні роки, не може бути так, що оцей реформатор і не бере гроші, а навколо, я вірю, що Зеленський особисто не залучений до корупції. Але біля нього з десяток чи з двадцяток людей, які, грубо кажучи, цим займаються, що від цього може бути, ну, грубо кажучи, що від цього щось хороше вийде. Нічого хорошого не вийде. Система, абсолютно, якщо вона, як ти кажеш, зробила так, щоб був призначений саме ця людина, то це нормально, це самозахист цієї системи. Олексій, проблема... Це самозахист. Ця система існує виключно для того, щоб обслуговувати цей правлячий клас, який, слава Богу... Так у нас вже немає цього правлячого, він вже інший. Так, у нас же нет олігарха вже. Це наша перевага наша від Росії, що у нас правлячі клани... Міняються. На Майдані, є конкуренція, да? Певна, да? А зараз Майдани не можна зробити. А в Росії сидить один клан вже більше 23 років, да? І смокче, так би мовити, все, що можна. А коли є хоч якась конкуренція, вона все ж таки, ну, потроху. Тобто я розумію так, що швидкого вирішення у нас не буде. Всі ці розмови про, що війна нас виправить, що ми по-іншому будемо, це все для, як це називається, як кажуть росіяни, розговори для бездних. Для Саши Манікет? Ні, вона, кстати, не бідна. Це все, грубо кажучи, дурня просто, нічого, більш того. Дуже багато чого спишеться на війну. Розумієш, так? І я тебе не буду називати ці аргументи парахаботські, але... Парахаскотські. Да, як там, давай, да. Ми ж з тобою теж парахаскоти, ти ж не забуваєш. Ти не парахаскот? Ні, я не знаю. Я намагаюся бути нейтральним, і тому і отримую від тих, і від інших. До мене, знаєш, завжди прибігають, коли я пишу якийсь дуже жорсткий пост про Зеленського, до мене одразу прибігає там 2-3 долбодятла, які пишуть: «Ну ви же були проти Порошенка, то ви, напевно, вже задоволені, всі вже зараз відбувається». І так, ля-ля-ля, і ще так кінці смайлік. Ну, це звичайно, величезна проблема. Да. Через те, що люди не хочуть ні інституціями думати, ні правилами. Люди хочуть, от це мені подобається, це не подобається. І все. І все ж таки, Олексій. І все сходиться до того, чи... З твого дозволу, я просто єдине, що скажу, все одно... Нічого, крім інституції. Нічого. Нема хороших народів і поганих народів. Є умови і певні скіли, які ти їм ставиш. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось.